Добрий вечір, друзі. Це Славутич, ми з України. Це прямий ефір. Саме такими словами, ми з України, ми розпочали сьогоднішню акцію підтримки нашого міста-супутника Запорізької атомної електростанції Енергодара. Там зараз вкрай важка ситуація. З 4 березня окупанти захопили це місто. Було декілька спроб, саме натхненні їхніми успіхами щодо мирних акцій протесту, бо дві акції протесту їм вдалося реалізувати, і окупанти до них не заходили. Саме надихнуті ними ми провели свою акцію 26 березня, коли дали відсіч ворогу мирним протестам, і сьогодні наш мирний протест був на підтримку Енергодара. Там немає якісного зв'язку, якісного інтернету, там немає телебачення, вони не мають нормальної комунікації. Фактично знаходяться люди в вакуумі. Єдине, що в них є, це FM-радіо російське. Вже встановлена тимчасова адміністрація, призначена окупантами, і вони намагаються навіть перевести населення на розрахунки в рублях. В готівковій формі, зрозуміло, що банківська система українська не може дозволити це зробити, тим більше, що казначейська служба точно не буде працювати з окупантами і бюджет міста також не буде задіяний. Сама атомна електростанція працює на український енергоринок, реалізує свою електроенергію в нашу енергосистему, яка, до речі, нагадаю, під'єднана до європейської енергосистеми і від'єднана від російської енергосистеми. Тому всю електроенергію, що виробляє Запорізька атомна електростанція, ми маємо тут у нас в Україні або в Європі. Ця підтримка дуже важлива. Дуже важливо, щоб ми всі разом об'єднались, розуміючи, що незважаючи на те, що на Чернігівській, Київській, Сумській області окупантів немає, вони пішли геть звідси, але вони передислокуються в інші точки. Це переважно схід і південь, і основні бої найближчим часом будуть там. Війна нікуди не поділась від нас, і ми повинні бути єдині і підтримувати один одного, як ніколи. Оці горизонтальні зв'язки між містами, вони дуже важливі. Нам допомагали, коли було важко нам, коли ми потерпали від гуманітарної кризи, коли в Славутичі не було що їсти, ми не мали медикаментів, нам допомагали всі, хто тільки міг. Практично кожне велике місто телефонувало і пропонувало свою допомогу. Єдине, у нас були проблеми з логістикою, ми організували цей наш склад. Сьогодні ми можемо про це вже розповідати. Тоді це було трошки в секреті, щоб ніхто не розумів, де це знаходиться, щоб не міг ворог нам створити проблеми доставки навіть маленькими партіями. Сьогодні ми про це кажемо чесно, відкрито, що нам допомагали всі. Сьогодні ми всі повинні допомагати нашим друзям. І ми передали цей флешмоб підтримки Енергодара до інших міст-супутників, до інших атомних містечок, Южноукраїнська, Нікішина, Вараша, щоб вони також дали оцю енергію підтримки нашим друзям, нашим знайомим, нашим рідним, близьким. Виступали люди, які мають безпосереднє відношення до міста, мати, у якої там діти, друзі, знайомі, наші врешті-решт енергетики з атомремонт-сервісу, які працюють сьогодні на Запорізькій атомній електростанції. Для нас дуже важливо, щоб Запорізька атомна електростанція, щоб Енергодар повернувся під контроль України, українського війська, щоб ми дали відсіч ворогу. Це є задачею вкрай необхідною в цей період. Ми плануємо, незважаючи на військовий стан, незважаючи на ситуацію в країні, проводити і в цьому році нашу конференцію традиційну «Інодекос» по проблемам зняття з експлуатації, але зрозуміло, що в цьому році вона буде, ну, по-перше, в онлайн-режимі, безперечно, тому що ми розуміємо, що іноземні учасники до нас можуть приїхати тільки з великим ризиком і не хочемо ризикувати їх життям і здоров'ям, зокрема. Тому воно буде в онлайн-режимі, але головна тема цієї конференції буде – це безпека. Безпека в військовому стані під час вторгнень, ядерна безпека. Сьогодні правила, які існували в світі до цього, просто не існує. Рашисти продемонстрували повне неприйняття, несприйняття міжнародних правил. В жодній країні світу недопустимо захоплювати ядерні об'єкти під час таких речей. Навіть відпрацювання нашими захисниками антитерористичної атаки ніколи не враховувало, що по блоку атомної електростанції можуть шмаляти, вибачте, з танку. Ну, в здоровому глузді це неможливо. Ще раз повторюю, це навіть не відпрацьовувалось як можлива загроза.
бо такої загрози ніхто не розглядав. Сьогодні це треба все змінювати. Треба докорінно змінювати доктрину захисту ядерних об'єктів. Ми розуміємо, що це повинна бути і протиповітряна оборона, вже така якісна саме на об'єкті, і це повинна бути протитанкова оборона. Ми сьогодні мали зустріч з Національною гвардією, з нашою військовою частиною 3041. Вони поступово повертаються до Славутича, мається на увазі не наші полонені. На жаль, з ними ситуація так само залишається важкою. Важкою, ми знаємо, що переговорний процес триває, він непростий, він ускладнюється і політичними моментами, хоча вчорашня пропозиція нашого президента обміняти кума на всіх наших, я вважаю, це гарна пропозиція. Забирайте його, будь ласка, віддайте наших хлопців, віддайте всіх наших оборонників і славутицьких, нацгвардійців, і всіх, кого ви взяли в полон по всій території України. Ми готові обмінятися. Чекаємо з нетерпінням повернення на підконтрольну територію до України і наших нацгвардійців, і наших хлопців з ТРО, які потрапили в полон. А для нас це дуже важливо. Це важливо для їх сімей, це важливо для всієї України. Я повідомляв про те, що 2 дні був в Києві у відрядженні, обговорились питання в першу чергу бюджету. Вони вкрай непрості в військовий час. Ми бачимо суттєве зниження наповнення бюджету як міського, так і обласного. Є певні зміни, вони об'єктивні, зменшено практично по всіх напрямках, включаючи освіту і по Славутищу, в тому числі ми отримали зменшення мінус 4 мільйона освітньої субвенції з об'єктивних причин, розуміючи, що головний ресурс сьогодні направлений на армію, і єдине, що залишається незмінним, це медицина. Вона також повинна бути забезпечена в повному обсязі, бо це важливо, вони теж допомагають нашим Збройним силам. Тому найближчим часом ми також переглянемо міський бюджет і будемо робити суттєві зміни щодо видаткової частини, тому що достатньо велику суму ми не доотримали за цей період в березні місяці. Це буде мати, на жаль, відображення на наших планах, які були на цей рік. Але певні речі, гарантовані речі ми точно залишимо. Це заробітна плата, це енергоносії, частково благоустрій, щоб ми навели порядок в місті. І вже з 16 по 21 в місті буде проведена загальна міська толока в межах міста. Ще раз повторю, ми не виходимо за межі міста. Там все ще небезпечно, тому не покидайте територію міста, особливо в лісовій зоні. Якщо треба пересуватись до іншого населеного пункту, це виключно по дорогам. Не з'їжджаємо з обочини, бо то є вкрай небезпечно. Вже повертаюсь до того, що 16-го, це субота, ми розпочинаємо велику міську толоку, підготовку до Великодня, підготовку до 26 квітня. Ми бачимо, що погода буде не дуже сприятлива, але якщо вона буде нам дозволяти, всіх запрошую долучитись до нашої толоки. Завтра буде працювати штаб міський, ми розподілимо всі території, бо їх треба змінити. Багато колективів працювали за межами міста, в лісовій зоні. Сьогодні такої потреби немає, тому що це, ще раз повторюю, небезпечно, будемо працювати виключно в місті. Розподілимо території і вже з суботи почнемо прибирати, наводити лад в Славутичі. Проїхавши практично всю Київську область по непростій дорозі, славутичани скажуться, що вона не така якісна, як була раніше на Київ. Так, це дуже гарна дорога порівняно з тою, по якій ми возили допомогу для Славутича, коли місто було окуповане. Бо вона була взагалі через ліс, і ті, хто по ній проїздив, може це підтвердити, що сьогоднішня дорога – це вже більш якісна, але вона погана. Це справді так. Ми працюємо над тим, щоб вона була більш якісною. І саме цей напрямок, він для нас важливий, тому що саме по цьому напрямку ми бачимо можливість ротації персоналу на Чорнобильській АЕС. Так само обговорили це питання з військовою частиною 3041 щодо ротації їх персоналу, а це також нам необхідно. Вони залишаються в місті, вони відновлюють свою роботу тут, але основна функція – це охорона об'єктів в Чорнобильській зоні, і їм треба цей логістичний маршрут. Тому знаємо про те, що дорога непроста, знаємо про те, що там є бетонні плити і арматура, і треба підлатати цю частину, знаємо про те, що міст не дуже надійний, і його треба відремонтувати. Працюємо з цим. Проїхавши цю дистанцію, я вам скажу, що наша територіальна оборона одна з кращих в Київській області, це точно.
по-перше, професійно, по-друге, відповідально, по-третє, толерантно і з повагою до людей. І я дякую за це. Дякую в першу чергу, мабуть, ну, командиру Юрію Бояло за таку організацію. Ви справді класно працюєте, і я відчуваю цю надійність для Славутича, і її відмічають ті, хто приїздить до Славутича з різних організацій, з різних органів. Кажуть, ну, вас працюють по-справжньому, не аби як, а з доглядом, з перевіркою документів, бо ми розуміємо, що диверсійних груп залишилось на цій території дуже багато, і вони будуть працювати над тим, щоб псувати нашу інфраструктуру, особливо критичну інфраструктуру, життєзабезпечення міст. За цим треба слідкувати. Дякую вам, хлопці. Про толоку сказав, про благоустрій сказав. Приємна новина, відновилась робота провайдера Макет, нашого місцевого. Вже врешті-решт є інтернет, це теж було пов'язано з розмінуванням, якого ми чекаємо і навколо Славутича, для того, щоб територія була безпечною. Але є в мене відчуття, що в цьому сезоні по гриби ходити не варто. Треба перевірити все дуже ретельно на всій території, тому що окупантів було тут дуже багато, і що вони робили, ми чесно, не знаємо. Продовжується відновлення роботи магазинів. Разом з тим ми будемо більш ретельно пильнувати за несанкціонованою торгівлею. Її треба припиняти, треба переходити до нормальних, зрозумілих взаємовідносин з платою податків. Тим більше, сьогодні є багато пільгових речей для бізнесу щодо оподаткування, про сплату за землю. Ми розуміємо, що це будуть втрати для бюджету, але разом з тим це буде можливість для бізнесу, який створює робочі місця, який відновлює економіку. Коли я кажу про бюджет, треба розуміти, що це економіка. Якщо вона працює, в бюджеті є кошти. Якщо вона не працює, в бюджеті коштів немає. І також ми будемо пильнувати за цінами. Так, наразі на нашій території повноваження щодо контролю цін має або військова адміністрація, або Держспоживслужба, або Національна поліція. Найближче до нас, як ми розуміємо, це Національна поліція, але ми також будемо проводити цей моніторинг. І, шановні мешканці, якщо ви помічаєте, що якісь ціни є вкрай неадекватними в цей період, повідомляйте 0800-330-205, наш контакт-центр, ми будемо це все фіксувати, перевіряти разом з Нацполіцією і вживати відповідних заходів до тих, хто має намір суттєво поправити своє матеріальне становище за рахунок дефіциту того чи іншого товару, бо він сьогодні ще є. Згадував про дорогу, яка непроста, відповідно, по ній не може проїхати дуже багато транспорту, логістика непроста для магазинів, і вони наповнюють свої полиці не так швидко, як нам того б хотілося. Але наповнюють, тому, відповідно, ми припиняємо талонну систему для хлібу, вона буде працювати до 14 квітня, як і розраховувалось по тим талонам, які люди мають на руках. Після цього ми не будемо продовжувати цю систему. Якщо не буде в цьому необхідності, я б дуже хотів, щоб такої необхідності в нас більше не було взагалі. Якщо необхідність виникне, ми повернемось до видачі талонів, вже знаємо, як це робити. Ми пройшли чималий шлях, і мені здається, що організація щодо гуманітарної допомоги і талонної системи в нас була одною з найкращих, бо бачу, що відбувається в тих містах, які тільки-тільки отримали можливість мати гуманітарну допомогу щодо розподілу, щодо справедливого розподілу. Все вкрай непросто. До речі, щодо гуманітарної допомоги. Вона продовжує нам надходити. Ми дякуємо всім нашим партнерам, всім нашим містам-побратимам. Не хочу нікого забути. Згадав Айскраукли, бо пам'ятаю ці коробочки, там підписані навіть для Славутича. Дякуємо їм. Сьогодні приїхала з Польщі гуманітарна допомога з Краківського Пов'яту. Дякуємо і цим нашим партнерам. Профспілка, Атомпрофспілка працює. Багато-багато інших. Боюсь когось забути, тому це не тому, що я цих виділяю, а це так, кого згадав саме в цей час, але буде великий-великий список всіх, хто нам допомагає. А до чого я це все? До того, що гуманітарна допомога надходить, склади забиваються, і ми її будемо знову роздавати. Вона не може залишитись на складах, особливо та, яка має обмежений термін використання. Тому з п'ятниці ми починаємо четверту хвилю, ми її назвали таку передвеликодню. Перед Пасхою, перед святами будемо максимально реалізовувати все, що тільки є. В п'ятницю ті, хто в минулий четвер приходив, от давайте, кожен буде розуміти, що тепер зміщення йде на один день. Якщо я приходив на минулому тижні в четвер,
то тепер я приходжу в п'ятницю, відповідно, п'ятниця на суботу і так далі, щоб ми за тиждень знову охопили всіх. Якщо ви забули, пам'ятаємо, багатоканальний телефон 0800-330-423, або якщо ви повернулись в Славутич і не отримували гуманітарної допомоги ще жодного разу, не зареєстровані, зареєструйтесь. Це дуже просто зробити за цим самим телефоном 0800-330-423. Інколи, коли мене питають, яка треба допомога Славутичу, а останнім часом ми відмовляємось від великих партій, розуміючи, що магазини вже запрацювали, і краще, хай ті території, які сьогодні справді потерпають гуманітарно, отримують цю допомогу. А я інколи жартую, але в цьому жарті є доля правди, кажу, а якщо у вас там буде трошки совісті, передайте нам совісті, бо інколи відчувається, що совість ми втратили. Є випадки, коли люди кажуть, так нас не було тут три тижні чи чотири, ми від'їжджали десь в більш безпечне місто, місце, нормально себе почували, а тепер віддайте нам ту гуманітарну допомогу, яку ми не отримали. Треба розуміти, що це допомога тим, хто її потребує тут і зараз. Ось вона є, ми її роздали, нікуди не діли, не продали, не вкрали, не присвоїли і щось інше, а роздали людям все, що було. Тому вона не є адресною для кожного, вона є для тих, хто потребує прямо сьогодні. І та допомога, вона буде ще надходити до Славутича, вона також буде надаватись тим, хто цього потребує. Чи буде п'ята хвиля, чи ні, ми з вами визначимось пізніше, але ті продукти харчування, які будуть надходити, чи, можливо, це інші якісь предмети, необхідні для життєдіяльності людини, ми їх будемо або найбільш незахищеним верствам населення віддавати, або давати тим, хто потребує найбільше. Звертайтесь, ми будемо вас фіксувати і надавати цю допомогу. Запрацювала торговельна мережа. Працює банківська система, Укрпошта, до речі, видає пенсії, тому все повертається до того стану, який був до великого вторгнення. Зрозуміло, не в тому асортименті, зрозуміло, що якісь ціни підвищили через логістику, через обмеженість асортименту, недостатньо пального ще, але ми з цим працюємо і пальне буде, і ми повинні жити нормальним економічним життям. А гуманітарна допомога буде залишатись лише для тих, хто потребує її найбільше. Люди з низьким достатком, люди, які є в складних життєвих умовах, або ті, хто будуть приїздити до нас як переселенці, біженці з інших регіонів. Ми також їм повинні допомагати, не забувайте про це. Ще раз повторюю, тільки в єдності наша сила, наша перемога. До речі, нагадую про те, що якщо хтось має наміри, має бажання, або знає тих, хто готовий надати своє житло, а потреба в цьому все ще залишається, стає ще більш актуальною, повідомляйте нас про це. 0800-330-545. На цей номер треба зателефонувати, повідомити, що в мене є житло, яким я готовий поділитись для людей, які приїдуть до Славутича. Або мої знайомі виїхали з Славутича, і в мене є доступ і узгоджене право надати або на умовах за комунальні платежі, або на якихось пільгових умовах оренди, або просто взагалі надати можливість людям пожити, нам це сьогодні треба. У нас є на це запит. На це запит від тих, хто готовий переселитись до Славутича, і навіть від наших організацій, в яких працюють люди, які не можуть сьогодні, немає якісної логістики підвезення персоналу, готові жити в Славутичі. Тому буду вдячний за таку допомогу і долучайтесь до цього процесу, надавайте свої пропозиції по житлу для внутрішньопереміщених осіб. Мабуть, все головне, що хотів сьогодні сказати, сказав. Нагадую про необхідність тримати зарядженими гаджети, мати все-таки запаси води. Ми навчились жити в цих умовах і розуміти про небезпеку, яка може виникнути в будь-який момент. Ми працюємо над тим, щоб якість наших послуг була більш кращою, тому інколи можливі перебої з певними послугами, але це винятково для того, щоб ми просто покращили їх якість. Ми будемо про це інформувати і повідомляти вас, шановні славутичани. Ще раз дякую всім, хто долучився сьогодні до акції підтримки міста Енергодар. Енергодар, як і Славутич, як і інші міста, і вся територія – це є Україна, ми всі з України, і ми чекаємо з нетерпінням великої перемоги. Ми чекаємо з нетерпінням
визволення Донбасу, а врешті-решт з часом і повернення Криму, бо то теж все є Україна. Все буде добре, ми обов'язково переможемо в цій війні, бо ми того варті, ми того достойні, і нас підтримує Господь. Дякую вам, бережіть себе, і все буде Україна.